хочу розділитися. Бурхливі області. Я запрошую призері на вихід трохом рушу. Зараз розпочнуться найприємніші моменти. І я хотів би зазначити, що у напруженні боротьби, я зараз дивлюся на оцінки, була дуже велика конкурентність. Я хочу оголосити бронзову нагороду зі стихів на кружній доріжці у командних змаганнях. Тож, третє місце посідає Харківська 1, ваші області, друзі! Бронзова нагорода! Це Тепухіна Софія, вулиця Олександра, Афанасьєва Анна, Ковченко Руслана, друзі! Ми вітаємо вас! І призери нагороджуються після того, як я скажу, хто буде на другому, на першому місці. Тож, на другій сторінці у нас львівська команда, ваші області, Лісуша Галіна, Владіла Анна Марія і Піцера Ліліана. І золота! Золота нагорода! Для команди Сумська 1, ваші області, друзі, перемогли команди з вами. Байшук Вікторія, Денисова Діана, Гігіна Валерія та Бушинська Софія. Вони отримують золоті нагороди. Наші призери отримують медалі на дипломи. Нагородження проводить арбітер змагань, суддя національної категорії Юлія Приходько, ваші області. Звісно, наші призери отримують не тільки медалі, але й подарунки від партнерів змагань. Національного олімпійського комітету України та виробництва «Колесо життя». Ми дуже дякуємо вам за співпрацю, для фенси, для ваших переможців. Звісно, наші сильні нагороди усі з посмішками. І нарешті золоті надалі наші чемпіонки Сумська 1. Я думаю, дуже приємно і приходимо отримати ці медалі. Звісно, фотографія на згадку з поспішками.
Ще раз оплески для всіх призерів. Срібна бронза, вона молода, так, я теж встигаю. Я теж встигаю, коли не один. Дякую, ваші оплески нашим призерам. Гучніше, вітаємо дівчата. Наразі образ. Команді змагання серед чоловіків. Я дивлюся, що тут так само була напружена боротьба. І бронзову нагороду змагань чемпіонату України завоює Дніпропетровський один наші області! Каченко Станіслав, Семенов Єгор, Володя Максим та Юшковська Тур. Це бронзова нагорода чемпіонату України. Вітаємо вас! На другій сходинці. Вінницька 1, ваші оплески, світло! Це Сазонов Андрій, Ковчук Данило, Швець Петро та Чуприна Іван. І звісно, золото відкритого чемпіонату України серед дорослих зіставків на хаотичній доріжці завойовує команда Львівської області! Вітаємо! Це Патрик Станіслав, Пушкіни, Горка, Мазури, Колег, і, звісно, Войтік Віталій, чемпіон України в індивідуальних спектаклях. Нагородження проводить суддя міжнародної категорії. Він призначив Людмила Парнікова. Молодці, фанати з Дніпра. Срібло, срібло для вашої команди на відкритому чемпіонаті України. Пакетик дипломи. Я бачу золоті нагороди на перше та переможця. І звісно, усі виплови. Подарую, співаю, що зустрічаю на сам'єрна. Фотографія з Людмилою Парніковою. Так, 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 всі хлопці, заслуговуємо на області. Це чемпіон нашої України. Підтримуємо хлопців, дякую, вітаємо вас з перемогою. Ми вмінцем відкритого чемпіонату України. Випишаємося вами, друзі. А далі у нас загальнокомандні номінації. Я з великим щастям хочу оголосити, що третю сходинку посідає Суми 1 бронзова нагорода. На другому місці. Вінницька 1, вітаємо вас зі срібною нагородою. І перше місце, звісно, Львівська команда, ваші оплески!
вітаємо! Народження проводить друзі, без перебільшення. Один із титанів, акробатики, людина, що одягає своїм поглядом усі спортсмені та тренері. Роман Іванович Віклюк, ваші області! Звісно, звісно, пам'ятна фотографія на згадку. Молодці, політарі Ростовські, вони заслуговують області. Це кожен спортсмен долучився до цих перемог. Друзі, а зараз до вітального слова та права закрити відкритий чемпіонат України зі стрибків на кровопічній доріжці. Я запрошую головного тренера, головного свою змагань, Любов Кіназевич, наші області! Огромное спасибо всем участникам за яркие и достойные выступления, судьям за их работу, которые 4 дня здесь жили в этом зале, тренерам за подготовку детей. До встречи в следующих соревнованиях, которые состоятся в городе Винница. Передаю вас. Друзі, а наразі ім'яння гімн за підтримку. На цьому відкритий чемпіонат України зі стрибків на кровопічній доріжці та всеукраїнські змагання серед спортсменів дитячо-юнацької спортивної шкіл та клубів. Завершення. Права парад. Право руч. І під оплески. Привітаємо кожен себе. На уліки. Звільно вже запрошую вас всіх на спільну фотографію. Обоє бажання. Зробити спільну фотографію чемпіонату України. Або з ведучим. Я ще кажу. Наберіть. Виходимо. Всі-всі вболівальники, всі спортсмени, тренери та судді.